Два місяці соціальної напруги, тривоги та психологічної нестабільності. Всі ми відверто виснажилися від карантину на тлі коронавірусу. Та навіть в пандемії є свої плюси. Через самоізоляцію зменшилося втручання людей у природні екосистеми. Вода у Венеціанських каналах стала прозорою, і в ній збільшилася кількість дрібної риби. В Італії та Китаї значно знизився ступінь забруднення атмосфери. Планеті стало легше дихати. Карантин перевернув з ніг на голову й соціальні сфери. Зокрема, в Україні на перші щаблі найбільш затребуваних професій підскочили нові, раніше не актуальні. Він дав шалений поштовх інтернетизації і гаджетизації, і найголовніше, дав можливість кожному переосвідомити життєві цінності та пріоритети. У той час, коли всі говорять про негативний вплив карантину, я думаю, що не варто забувати про те корисне, що він нам дав. Особисто я зрозуміла, чим хочу займатися далі, які кроки мені потрібно зробити для того, аби реалізуватися, просуватися у своїй професійній справі. І, як на мене, це дуже так навіть непогано. Плюси карантину – 7 кілограм щастя. Дуже хотіла використати раціонально час, а через 2 тижні сказала собі: «Гей, стоп! Ти ж мріяла про вільний час останні 10 років. Коли ще таке буде?» Є нарешті час з родиною, кожні вихідні, вже із Субакутуном, ходити в походи. Для мене, як для людини, яка задіяна в туризмі, організації і проведенні різних заходів, карантин став справжнім стрес-тестом, оскільки відмінилося абсолютно все, не лише на весну, а й до середини літа. Але карантин не став вироком для екскурсоводів. Туризмознавці пристосувалися і почали проводити екскурсії онлайн, знайомлячи усіх охочих мандрівників із родзинками Закарпаття, України і усього світу. Так був започаткований проєкт «Цвітіння сакур», «Міні-скульптурки наживо» та чимало інших онлайн-марафонів і екскурсій, які регулярно проходитимуть і надалі. Нарешті дійшли руки поперечитувати те, на що не вистачало часу, доробити ті проекти, на які також, які постійно також відкладалися, доучувати потроху англійську мову, на яку також часу ніколи не вистачало. Ну і крім того, з'явилася можливість якось зайнятися своїм здоров'ям, ті ж пробіжки. Є зараз так багато часу, щоб читати книги, які так давно збирались. Є можливість побути наодинці і розібратися собі. От я нарешті придивилась всі хороші фільми, навчилась готувати багато нових рецептів, пройшла онлайн-марафон по саморозвитку і тепер я вмію економити сімейний бюджет. А ще систематично займаюся спортом, поєднуючи це з музикою, дуже весело. І не дуже таки планую сісти на шпагат. Зараз одне слово «карантин» викликає купу негативних в основному емоцій людей. Я не розумію чому. Я сама родом із Закарпаття, Хуського району, села Рокосово. Зараз проживаю в Іспанії. І скажу вам, що тут справи набагато більш кепські і правила набагато суворіші. Але паніки чомусь менше. Найголовніше особисто для мене, то з приходом карантину я просто маю можливість набутися своєю сім'єю. Це найважливіший, напевно, момент у даній ситуації. Аби з'ясувати, як вплинув карантин на Закарпаття, ми провели і соціальне опитування у одній із соцмереж, в якому взяли участь понад 100 респондентів. Учасникам було запропоновано кілька варіантів відповідей щодо позитивного досвіду, який вони набули за час соціальної ізоляції. І ось результати. 25 людей зазначили, що почали більше приділяти уваги рідним. 23 знайшли більше часу для саморозвитку, почали читати книги або ж вивчати іноземну мову. 19 розвинули навички роботи з інформаційно-комунікативними технологіями. 12 передивилися нові фільми і серіали. Також люди зазначили, що за час ізоляції вдалося зробити ремонт у квартирі. Карантин сприяв виробленню навичок особистої гігієни, дав змогу виставити життєві пріоритети. Та хоч і загальнодержавне послаблення його в Україні розпочнеться вже з 11 травня, треба пам'ятати, що попри всі наші бажання, підступний COVID-19 ще не відступив, а тому треба берегти себе і по максимуму залишатись вдома і надалі. В громадському місці дотримуватися соціальної дистанції, а захисна маска і рукавички мають стати невід'ємною частиною нашого гардеробу. І потрібно пам'ятати про те, що умови карантину тільки послабили, він ще не закінчився, тому, напевно, кидатися з головою в соціальне життя, напевно, ще не варто. Хоч нам усім це все дуже набридло, я вірю, у мене теж дах їде, але тим не менше треба ще трошки потерпіти. В карантині є свої плюси, і давайте досиджувати його разом вдома, скоро він закінчиться і все буде добре. Поки що я дуже позитивно настроєна і радію тому, що був карантин у моєму житті. Тож карантин – це досвід, а жоден досвід не буває даремним. Він кожного із нас чомусь навчив, кожен з нього виніс свій урок.
і водночас об'єднав усіх у розумінні неповторності життя і цінності здоров'я як найбільшого дару природи, який потрібно берегти.